Добрий день! Добрий день! Представтесь, будь ласка, розкажіть про вашу компанію, як давно працюєте в Подобові Ари. Мене звати Борчак Юрій. Вже працюю доволі довго, вже 10 років скоро буде. Скільки квартир у вас випадково? Зараз в наявності 6 квартир. А де вони знаходяться, що це за квартири? Ну дивіться, квартири різного класу, це від економ-варіанту до VIP-класу. Всі знаходяться в центрі міста, ну, в центрі Львова, максимум до площі Ринок 10 хвилин пішки. Які вимоги ви ставите до квартир, щоб здавати їх подобово? Яка має бути квартира, якою ви будете займатися? Ну, в першу чергу це чистота. Ну, це само собою, бо без цього ніяк. Чистота, щоб все було на місці, все працювало. Відповідальність, особливо важливо також особисте спілкування з клієнтом. Тобто це... Скільки осіб допомагає вам з цим бізнесом? Ну, на даний час допомагають 3 особи. Mm-hmm. Покоївки мені допомагають, ну, прибирати, звичайно. Ну, в деяких моментах поселяти, виселяти, хоча я завжди стараюся поселяти сам. Чому? Це важливо для відгуку. Все ж таки я стараюся людям пояснити, поспілкуватися, розказати, де у Львові що краще, куди краще піти. Ну, це все ж таки особисте спілкування. І якщо якісь питання, я завжди на зв'язку. Скажіть, будь ласка, коли самі подорожуєте? Обираєте квартири чи готелі? Квартири. Якщо чому? Чесно, квартири. Це дешевше. Це так. Дешевше. Ну, і я сам здаю квартири, і я зупиняюся, і також їх оцінюю. І потім, коли повертаюся додому, ну, нерідко я дивлюся, що б я міг зробити краще в тій квартирі, які я проживав. Да? І... А як обираєте квартиру? На що ви могли б порекомендувати звернути увагу клієнтам, які обирають квартиру в інтернеті? Це відгук, це однозначно. Якщо я шукаю квартиру через сайт Добово, я бронюю її, я сам в першу чергу дивлюся на відгуки, на розміщення квартири. Це якщо сайт Добово. Якщо інші сайти, то потрібно все ж таки багато звертати уваги, тому що може бути таке, приїхав, квартири не існує. Які у вас є вимоги до клієнтів? Які є правила проживання в квартирах? Ну, є відповідно правила проживання. Це, звичайно, я не дозволяю курити ні в одній квартирі. Для святкування дні народжень я категорично не здаю. У мене на кожній квартирі є пам'ятка, тобто в пам'ятці вказано відповідно час тиші, там, що куріння заборонено. Звичайно, що вказую номера таксі, перевірених таксі, тому що люди як подорожують, ну, це само собою. Заказ їжі, екскурсії. Ну, екскурсії – це само собою. У Львові це головне.